Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в ефірі Українське радіо Миколаїв. Ви слухаєте нас на 92 FM в місті Первомайську 105.9. Також ви можете переглянути запис програми на сайті UA Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні 16 вересня, на студійному годиннику 12.16. У студії Ганна Станік, за операторським пультом Любов Таран. І ми розпочинаємо програму «Радіо День». Як завжди, в цій порі працюємо наживо. Телефон студії 76 92 40, від міста 05 12. Тож телефонуйте і долучайтесь до нашої розмови. 2020 рік для бджільництва України виявився дуже важким. Нетипові погодні умови та потрави бджіл зробили свою справу. У результаті пасічники півдня України недоотримали близько 70% врожаю. Про це в себе на сторінці в мережі Facebook повідомив голова спілки пасічників Миколаївської області Андрій Галдін. За його словами, в цьому році Кабінет міністрів України передбачив виділення дотацій в розмірі 200 гривень на одну бджолосім'ю для пасічників, які мають від 10 до 300 таких сімей. До 1 жовтня бажаючі отримати держпідтримку повинні подати відповідні документи в місцеві ради. Але Андрій Галдін каже, що у Миколаєві та районних адміністраціях гальмують дану процедуру. Тож, тема сьогоднішньої розмови – медовий сезон 2020 на Миколаївщині, підсумки та перспективи. У програмі «Радіо День» з'ясуємо, у який спосіб пасічники можуть отримати допомогу від держави. Особливості та підсумки медового сезону 2020. Як погодні умови та потрави бджіл вплинули на цьогорічний врожай. Гості студії – голова спілки пасічників Миколаївської області Андрій Галдін. Вітаємо вас. Доброго дня. Та пасічник Володимир Семенов. Вітаємо Доброго вас. Доброго дня. І отже, перше питання таке. Андрію, розкажіть, будь ласка, детальніше про ситуацію, що склалася, зокрема, в нас у Миколаєві з отриманням документів для надання допомоги від держави. Що пішло не так? Дійсно, Ганно, як ви сказали, рік для бджолярів виявився дуже важкий через ці фактори, що ви озвучили. Бджолярі недоотримували свій прибуток. І в цей час, не знаю, це так співпало чи ні, держава все ж таки вирішила надати підтримку бджолярам. Вона саме вирішила підтримати бджолярів, вирішувала дуже давно, але в цьому році саме... Це ж таки вже був даний старт, так? Да, даний старт Кабінет міністрів наче виділив кошти. Остаточно ми подивимось в кінці року. Це. І було задекларовано наступне, що кожен бджоляр, який зареєструється, повинен здати певний пакет документів, і він має право на отримання дотації. Що пішло не так у нас? Далі для пасічника нагадувала наче квест. Що таке у нас реєстрація? На жаль, в нашій державі, на наш погляд, реєстрація трошки ускладнена. Пасічник повинен зареєструватися у трьох реєстрах, тобто потрійна реєстрація. Перше, пасічник повинен отримати ветеринарно-санітарний паспорт пасіки. Угу. Тут з боку Держпродспоживслужби, саме яка видає паспорти, не було ніякої затримки. Мусимо відмітити дуже високий рівень фахівців Держпродспоживслужби. Вчасно виїжджали від лікаря на огляд пасіки. Лабораторні дослідження теж робилися в нас стисліші сроки. Тобто проблем ні спецслужби ніякої не було. Наступний крок бджоляра – це в той же Держпродспоживслужбі отримати реєстрацію потужності оператора харчового ринку. Теж мусимо відмітити, на дуже високому рівні фахівці приймають дуже оперативно бджолярів, заповнюється певна заява, і в найстисліші сроки видавалися витяг про державну реєстрацію харчових потужностей. Третя реєстрація – це у нас реєстрація йде в органах місцевого самоврядування. Тут у вас камінь спотикання, так? Саме вийшов? Так, да. Тут у нас почались трошки проблеми.
Наприклад, в органах селищних радах є такі, були такі селищні ради, які без питань, вони там теж фахівці, у них обізнані, реєстрували пасіки, вони це робили не перший раз. Були деякі селищні ради, в яких виникали запитання, які ніколи цим не займалися. Але Департамент агропромислового розвитку при обласній державній адміністрації дуже оперативно реагував на ці запити. Фахівці з цього департаменту вели роз'яснювану роботу. Наскільки мені відомо, було проведено дві наради по роз'ясненню голів сільським радам, як це процедуру робить. І там теж після звернення певного, через певний час проблеми виникали. У нас залишилися бджілярі, які розташовували пасіки на території міста Миколаєва. Тут найбільше проблем було, так? Найбільш проблем, да. Тут питання постало таким чином, що теж ніколи не займалася міська рада цим питанням, ніхто не знає, як цим займатися, і навіть це було відкриття, що міські ради повинні були цим займатися. Але зазначу, що законом України про бджільництво, остання редакція 2008 року, якого стаття 13, є така норма, що пасіки повинні реєструватися в органах місцевого самоврядування. Тобто часу було тут за 13 років предостатньо, щоб розробити процедури. На теперішній час, після роботи робочої групи при спілці пасічників Миколаївської області, якої пасічники Миколаївської області делегували повноваження по відстоюванню інтересів, це було не суто моя ініціатива, а ініціатива пасічників Миколаївської області, було записано відеозвернення, були надіслані листи до голів районної, обласної та місцевої адміністрації. Місто Миколаєва, да. І справа почала зрушуватися з мертвого місця. Тобто сьогодні, на теперішній час, ми розмовляли безпосередньо з головами, заступниками голів районних адміністрацій. Вже процедура певна розроблена, і тобто з завтрашнього дня нам пропонують вже починати приймати комісії на своїх пасіках, яка підрахує нашу кількість бджолосімей і складе саме ту довідку про реєстрацію в органах місцевого самоврядування. У нас будуть коментарі із міської ради, із обласної адміністрації, де більш детально розкажуть про цю процедуру і прокоментують, коли все ж таки можна буде звертатися пасічникам за отриманням відповідного пакету документів. І давайте тоді послухаємо, спочатку звернемося до пана Володимира. Пан Володимир, скажіть, будь ласка, чи ви зверталися за цими документами до органів місцевої влади, чи ні ще? Ну, в мене якось, можливо, у вас якось по-іншому вийшло, і ви змогли отримати? У мене і мого племінника тут такий особистий получився варіант. Я саме тут в місті Миколаєві, в центральному районі, проходив раніше по переписці, значить, самого себе. А другий варіант – це по, значить, місце знаходження пасіки. І в цьому році зробили, щоб документи ми ці давали по місцю знаходження пасіки. І от я висю десь там у повітрі і не знаю, куди мене кинуть, як на футбольному полі. Мене ганяє цей м'ячик то до одних ворот, то до других ворот. Мені прийшлося в цьому році проходити, здавати аналізи в Новоодеському районі. Я аналізи здав, але тепер потрібно, значить, в ветеринарному паспорті нове, значить, місце знаходження пасіки. Це вже тут не місто Миколаїв, а тут пасіка в мене знаходиться Новоодеський район, село Константинівка, сільська рада Константинівська. І от тут у мене пішло. Як Райкін казав, дайте мені справочку, що їм нужна справочка, що тут мені нужна справка. І оце так я ходю, в Нову Одесу я їздив 4 рази. В сільську раду, в Константиновську, я тричі ходив, і добре, що Деркач Інна Едмундовна, вона дуже нам допомагала. Один раз зателефонували в Нову Одесу в лікарню, значить, видали мені паспорт. Там огляд повинен був іти 10%, з мене хотіли взяти 100%. Ну, це 100% береться тоді, як
це перший раз пасіка реєструється. Вона в мене зареєстрована. Просто вам потрібно було перереєструвати, так, на інше місце? Місце знаходження пасіки. І виходить, після телефонного дзвінка Інни Едмундовни, то все-таки мені 10% з мене взяли. Угу. Тепер, виходить, йду в сільську раду. В сільської ради дивляться, знаєш, на титульний лист ветеринарного паспорта, що в мене там, місто Миколаїв. От і йдіть туди. Я кажу, ну, останній варіант, це виходить, де знаходиться пасіка. Угу. Я знаходжусь на вашій території сільської ради, СТ Бджоляр. Це колись от горисполкома виділялося нам по 300, щоб ті бджолярі, які тримають в місті Миколаєві пасіки, а ніде їх, щоб вони зимували. І от там по 300 нам давали. І тепер виходить, що ні, ми нічого не знаємо, ви там і все от нам сказали, що звертатися там по місці знаходження, ви зареєстровані в місті Миколаєві. І це буквально вчорашній телефонний дзвінок теж був. Угу. Мені допомогли з Держадміністрації. До речі, Андрій давав Зубову Олексію номер телефону. Потриваєв Ігор Іванович. Так, да, а зателефонувала туди, не знаю, дівчинка чи жіночка. І в кінцевому молоденька. Підсумку все ж таки? В кінцевому підсумку я теж телефоную. Галина Олександрівна, по-моєму, була, це у Потриваєв, там вона працює. І вона до Інни Едмундовни зателефонувала, а до Інна Едмундовна туди теж телефонує. Сьогодні я поїхав, мені виписали новий паспорт. Тобто, Ганна, бачите, трошки ручне керування, виходить. Процедура трошки не відпрацьована. Ми всі кажемо про державу в смартфоні, там, що нажав і там, отримав технології. Довідку. Да. Але виходить так, що дуже складно. А як насправді має бути і як отримати допомогу пасічникам від держави? І про це нам телефоном розповіла головна спеціалістка Департаменту агропромислового розвитку Миколаївської облдержадміністрації Галина П'янова. Зараз ми її послухаємо, а потім продовжимо розмову. Цього року одним із напрямків державної підтримки наших аграріїв є дотація на бджолосім'ї. Вона надається всім бджолярам, які утримують в поточному році бджолосім'ї від 10 до 300 бджолосімей у розмірі 200 гривень за бджолосім'ю. Для того, щоб отримати цю дотацію, вони повинні до органів місцевого самоврядування надати копію ветеринарного санітарного паспорта пасіки, копія рішення про державну реєстрацію потужності. Це є наказ Держпродспоживслужби і це буде витяг з цього наказу. А далі йде копія про банківські реквізити фізичної особи. Ці документи, якщо пасіка розташована на території сільської селищної ради і в паспорті записано адреса, місце знаходження, ця сільська рада, то фізична особа несе пакет документів саме до цієї сільської або селищної ради міської за місцем знаходження пасіки. Далі ми для того, щоб сформувати відомість на виплату дотації, ми ще радимо нашим сільським селищним радам, щоб вони проводили обстеження пасіки, бо вони саме вони несуть відповідальність за нарахування цієї дотації. Ви ж самі розумієте, кошти бюджетні, тому ми їм порадили. Проблем, які виникали з пакетом документів, практично не виникає. Є такі питання, які по ходу, в процесі консультації, вони всі рішаються. До нас звертаються. Хто до нас звертався, не один без консультації належної не залишився. У нас була нарада в Горсовіті за участі Юрія Борисовича, і вони сказали, що це для них цей пункт постанови, де написано довідка, видана органом місцевого самоврядування про реєстрацію пасіки, це як для них як камінь. Того, що реєструвати пасіки в них ніде немає в їхніх повноваженнях. Хочу зазначити, що ця державна підтримка, вона передбачена законом України про підтримку сільського господарства, порядки до якого затверджується Кабінетом міністрів, і вони, я вважаю, обов'язкові до виконання. Якщо тут написано довідка про реєстрацію пасіки, це не обов'язково, що міські органи самоврядування повинні його зареєструвати. Пасіка вже зареєстрована в Держпродспоживслужбі, видано паспорт цієї пасіки. Це по всій Україні така ситуація. Ми
ми, щоб зареєстрували ці пасіки, ми рекомендували форму свого журналу для реєстрації, щоб використовували в процесі реєстрації цих пасік. Доведено до кожного по городу теж і журналу, і відомостей, щоб працювали. Це була представниця Департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної державної адміністрації Галина П'янова. І, зокрема, вона розповіла про процедуру, як насправді має бути ця процедура отримання пакету документів для допомоги від держави. Але чуємо, що трошечки не співпадає, так? І те, що вона розповідає, і як відбувається це насправді. Під час любої процедури виникають робочі моменти, як кажуть. Але ще раз хочу подяку висловити Департаменту агропромислового розвитку при Миколаївській обласній держадміністрації, а саме Олені Віталіївні Піскун, яка тримала на контролі цей увесь процес. І в результаті я вважаю, що пасічники на теперішній час зможуть без проблем зареєструватися, бо процедура більш-менш відпрацьована. Зрозуміло. І про те, що ви говорили, що ви вже зустрічалися з представниками міської влади, також я сьогодні поспілкувалася перед ефіром з телефоном із заступником директора міського департаменту економічного розвитку Олександром Курляком. І він розповів, що вже розроблено відповідний механізм надання відповідних документів. Тому він сказав, що навіть від сьогодні пасічники можуть звертатись за необхідним пакетом документів. Що він каже, давайте будемо слухати. Вже є механізми, все встигнуть. Сьогоднішнього дня адміністрація працює з цим питанням. Питання було в чому? Було неврегульовано законодавство. Є наказ Міністерства аграрної політики України, є постанова, але не враховані ці позиції в законі України про місцеве самоврядування. Тому ми провели декілька нарад з нашим департаментом юридичним і винайшли механізм, який дозволяє на сьогодні в третьому районі надавати ті довідки, які необхідні для пасічників для отримання дотації. Додатково ми звернулися листом до Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України щодо врегулювання правової колізії та внесення змін до порядку реєстрації пасік. Тому сьогодні підприємці, власники пасік мають можливість звернутися до адміністрації районів і почати механізм оформлення документів для отримання дотацій. Ми звернулися до інших міст, наприклад, Кіровоград. Там не займається, Одеса цим не займається, каже, що там займаються обласні організації, там де агропромисловий комплекс. Але ж, незважаючи на це, повторюсь, ми винайшли механізм, який дозволяє сьогодні підприємцям-джерелярам мати документ, який необхідний для отримання дотації. А тижні все ж їх не так багато по місту, на сьогодні. От, але ж кожна людина для нас це дуже важливо. І якщо є така можливість отримати, то всі повинні отримати дотацію чи допомогу від держави. Ось Олександр Куляк каже, що до 1 жовтня встигнуть всі зареєструватися, отримати відповідний пакет документів, і я так розумію, що справа піде добре і зможуть пасічники отримати все ж таки цю допомогу. Ганна, оце я чув, як Ігор Іванович сказав, що бджолярів небагато. Він має на увазі, можливо, по місту Миколаєву. По місту Миколаєву, так. Це людей звертається небагато, це дійсно так, але пасічників по місту Миколаєву багато. Справа в тому, що пасічник, він по природі своїй дуже консервативна людина, він неохоче ділиться своїми надбанням, і це є у пасічників така погана прикмета рахувати родини, особливо бджолородини. Особливо восени. Саме це держава зараз пропонує, тому що є багато забобонів. І саме ці пасічники, які зараз ще не зареєструвалися, дивляться на цей процес про реєстрацію. І я вважаю, успішність чи неуспішність цього процесу буде впливати на майбутнє, чи будуть виходити пасічники із тіні. Якщо ці пасічники, які зареєструвалися, дотацію не получать, то я думаю, що навіть ті, хто зареєструвалися, теж підуть в тінь, тому що довіра до цього процесу втратиться остаточно. Переходимо, поговоримо про підсумки медового року. У себе на сторінці Фейсбук ви сказали про те, що
70% недоотримали врожаю. Це по взагалі по півдню України, так? Давайте поговоримо тоді про те, як погодні умови, зокрема, вплинули на роботу бджолярів цього року. Які проблеми? Саме погодні умови вплинули тим, що у нас була нетипова весна з дуже великими коливаннями температури. Навіть вночі були такі дні, коли мінус 2 було, а днем 22. Тому бджола, це природа, дуже відчуває ці кліматичні зміни. Вона починає там свої процеси, зокрема роїння. Роїння – це у бджоли, воно передбачає, що бджоли перестають працювати повноцінно, а і хотіть вилетіти з вулика, і, тобто улетіти від пасічника. Це призвело до зниження біологічного стану сімей, і наслідок цього сім'ї в розвитку трошки звузились. Це вплинуло на майбутні медозбори. Також теж в цьому році менше, ніж в тому, але спостерігалися потрави бджіл. Вони теж трошки подкосили бджолу. Дуже сильно аграрії травлять ріпак, який саме в квітні квітує. І це... Тут має бути якесь узгодження між пасічниками і фермерами, мають співпрацювати в цьому напрямку разом. Згодна з вами, так. Да. Є фермери адекватні, які прислуховуються, обробляють дозволеними препаратами, менш шкідливими для бджіл, а є такі, на жаль, випадки, коли аграрії травлять і не попереджають, і самими дешевими китайськими препаратами цей пасічник теж відчуває на собі. І оця бджола, яка є льотною в цей період, вона лягає, а молода бджола ще не встигає підійти під медозбір. Пане Володимире, хочу вас щось додати до вашої розмови. Я займаюся 30 років, це в цьому році у мене перший рік четвертого десятка. І це в мене вперше таке, що був такий великий перерив. Хто не стояв на рапсі, на ріпаку, то, виходить, він до самого соняшника нічого бджоли не мали, не тримали. Вони на турборежимі знаходилися. А ті, хто був у нас ріпак, бджоли бачили, працювали на ньому. Це єдинственна культура весняна, яка дала нам нектар для бджіл. Акації не було, і других теж не було у нас медодаїв. І з появою тільки соняшника і різнотрав'я у період від соняшника у нас пішов взяток. Отут пчоли хоч побачили свіжого нектара в цьому році. Угу. Ще раз повторююся, ті, які не бачили і навіть рапса весною. Рік дуже тяжкий, і ви правильно сказали, ви отримали інформацію, не знаю звідки, що 30% пчоли, тобто бджоляри тільки взяли, 70% нема. Куди тут далі бджоляру бідному діватися? І тепер, виходить, дуже багато цей рік товкнув наших товаришів, молодих бджолярів, можна сказати, первенців, які будуть кидати все, їхати на заробітки десь у другі держави, а бджільництво у нас галузь буде, як-то, рядіть наші ряди, і залишаться тільки ті, які вже мають великий стаж, мають великий опит, багато дуже грошей сюди вложили, цю пасіку. В принципі, у нас бджільництво держави виживає за счет частного сектора. Угу. Тому крути-верти, а ну, фала і честь цьому бджоляру, який самотужки зробив собі пасіку. І буквально в нас по хвилинки, у зв'язку з цим, що ми про що щойно говорили, які перспективи ви взагалі бачите розвитку бджільництва на Миколаївщині, як можна змінити і покращити ситуацію? Перспективи у нас не дуже радужні. Я бачу, що якщо це рік такий же буде ще третій рік поспіль, тобто той був поганий, цей поганий, і якщо наступний, то ми можемо втратити бджільництво на півдні взагалі, тому що це справа вже другий рік нерентабельна, третій рік бджоляри не перенесуть. Я дуже сподіваюся, що буде добрі погодні умови. Я дуже сподіваюся, що наші аграрії, шановні, не будуть нас травити. Все ж таки, ми оптимісти, і хочу наприкінці подякувати всім посадовцям, які нас підтримували в цьому процесі отримання дотації, тим посадовцям, які не підтримували, теж хочу подякувати. Ми стали міцніше завдяки їм. І дякуємо всім міжнародним проєктам, які нас теж... І Володимиру 30 секунд, і ми будемо завершувати. Я дуже вдячний тим, хто нам допомагав.
І я думаю, ті, значить, допомоги, які вони зробили, вони теж внесли вклад, тобто вклад в галузь розвитку бджільництва. І це буде працювати на перспективу бджільництва. І це буде працювати на перспективу бджільництва Миколаївської області. Миколаївська область одна із лідерів, яка тут ведуча йде по медододаям. І ми займаємо, можна сказати, перше місце чи в числі перших місць по здачі меду оптом. Я вам дякую за розмову. Наша передача добігає кінця. Тема сьогоднішньої розмови – медовий сезон 2020 на Миколаївщині. Підсумки та перспективи. Експерти студії, голова спілки пасічників Миколаївської області Андрій Галдін та пасічник Володимир Семенов. Дякуємо вам за участь у нашій програмі. З вами була ведуча Ганна Стадній, за операторським пультом Любов Таран. Почуємося, звичайно, побачимось. До зустрічі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».